туристичній галузі Закарпаття нова очільниця Любов Когуч. Жінка пройшла конкурсний відбір та представляла Закарпаття під час організації Євробачення 2017. Сьогодні говорить про високий темп розвитку туризму. За перший квартал обсяг надходжень від турпослуг сягнув понад 132 мільйони гривень. Каже, далі основним напрямком роботи буде бальнеологічний. На території області є надзвичайно багато мінеральних та термальних вод. Мінеральні води за своїм хімічним складом наближені до таких відомих, як Ясентуки і Боржомі. Тобто розвиток саме цього виду туризму є актуальним і важливим. Не менш актуальним для Закарпаття залишається і гірський туризм. Починає набувати популярності сільський, екологічний та гастрономічний. Місцевий колорит та місцева кухня неабияк приваблюють туристів, а різноманіття національностей тільки підвищують попит. Майже кожна національність має якісь свої страви. Відповідно, є певні заклади харчування вже по тематиці якоїсь національності. І в зв'язку з цим в області також є багато фестивалів, присвячені певному гастрономічному продукту. Також на туристів чекає оновлений сайт та додаток туристичних маршрутів. Він дозволить бачити найпопулярніші туроб'єкти та віртуальні екскурсії. До того ж, на порядку денному навчання екскурсоводів надавати послуги і для осіб із обмеженими можливостями. Далі пряма мова. Максимально екскурсоводу адаптуватися до умов, розуміти потреби першочергові таких людей. Ну і паралельно, кажу, іде робота із підготовки, от як має виглядати та інфраструктура для осіб з вадами зору, потрібен шрифт Брайля, ми це розуміємо, для осіб опорно-рухового це треба, має бути належна інфраструктура, тобто відповідно ми ці моменти пропрацьовуємо і на базі кількох закладів хотілося б зробити 1, 2, 3 таких пілотних проекти, щоб на наступні 3 роки. До списку планів додається і поновлення маркування туристичних маршрутів, облаштування автостоянок та оглядових майданчиків вздовж автодоріг, реконструкція музею лісу та сплаву. Продовжується і розробка інформаційних вказівників.